Давайте я вас зіб'ю з панталику. Я прийшов сюди, щоб знищити державне телебачення. Повністю. Починаємо. Формат дурний. Емодзі. Весь світ збудований на емодзі. Вже готова сітка. Ми надаємо вже закупівлі серіалів, як завжди в нас. Роби реформу, але не роби реформу. От ми зараз завершили етап, коли звільнено 3100 людей. Ніколи такого не відбувалося. Ну, гепів багато, галасу багато, але йдемо потроху туди. Я і там був своя людина, просто з бомжами, і тут з дипломатами. Я всюди свій. Я маю право за професію потрапити туди, куди звичайна людина не потрапить. І правила мають бути для всіх. Не для моїх друзів. Немає друзів в роботі. Ну немає. І виженути звідси я можу будь-кого із тих трьох людей, які все життя йдуть поруч. Так само вижено. Моя країна обирає Янукович. Як це? Завтра Порошенко говорити не можу. Це такий президент, який, як на мене, має бути в такий перехідний період, має бути таким. Наступно буде краще. А він краще за те, що був. Ти в своєму взагалі розумі? Ти про що? Я довіряю журналістам і хочу, щоб вони працювали вільно і не думали, що вони зробили сюжет, прийдуть, а їм керівництво скаже, так, ти звільнений, тому що це реклама. Здрасте, ваша мама. І зараз довіряємо так само всім журналістам. Ви маєте робити те, що ви можете, хочете робити. Команда і є тут головним. Так, як працюють ці безумні люди, ну просто щастя житті моєї, тому що я от тепер я бачу, як це можна зробити. От вони це роблять. А де взяти? На Марсі? Завтра ті самі люди питають, що за лайно в тебе телебачення? Ти що, здурів? Що, як можна таке робити? Та от так, ви ж сказали залишити цих людей. Я нікого не чую. А це було просто розвага. І от такі дикі розваги мені вишибли. Я знав інший Харків. Та, це моя помилка, я розумію. Так і є. Я тепер і в Київ не вірю. Я приймаю тепер тільки Карпатські гори, де нікого немає і людей немає. От там все нормально. От там все хорошо. Спокій. Тримайте спокій. Бачите, рівновага, да. Вон там така фігурка є. На всьому плані є одна фігурка правильна. Отака. От